Як ви оцінюєте роботу 100 днів Бориса Філатова на посаді голови Дніпропетровська? Номери для однозначних відповідей звичні, вони на ваших екранах. 370-31-01 для тих, хто має особливу думку. Доброго вечора, готовий вас почути. Добрий вечір. Добрий. Ви знаєте, поки йде все, як з думками людей у Філатова. От духа хватило розвернутися проти порождення 90-х, кіосків. Якщо з документами, пусть працюють, а якщо як розливайки, наливайки... Зачем они нужны? Метро радует, что люди не засыпают, не утопляют, не топят его, а будут достраивать. Уберут маршрутки с проспекта Яворницкого, оставят только коммунальный транспорт, трамвай, троллейбус, метро, и будет все с прибылью. Поэтому все так нормально. Доброго вечера. Добрый вечер. Добрый. Нет слов просто. Безграмотность, непрофессионализм, диктатура, дискриминация, давление на тех, кто хочет хоть что-то сделать для народа, коррупция, коррупция, еще раз коррупция. Каким путем господин Филатов пришел к власти? Путем подделки бюллетней. Так он и действует. И хорошего ничего в нашем городе не будет. Дякую, почули таку думку. Залишайтеся з дев'ятими надалі. Рухаємось. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий. Я хочу сказати, що ці 100 днів пройшли не в конструктивній роботі, а в ругані, в скандалах, і необ'єктивності і неуваженні к нам, к избирателям. Тому що таке поведення, як показывали депутаты на сессии, я не знаю, кто виноват, Филатов там, или они не могут между собой поделить эту корзину счастья, которую делят эти все должности и все. Но страдаем мы, обыкновенные избиратели, которые возлагали надежды на них. Вот и все. А он должен был проявить больше волю и как бы соорганизовать работу. 3 месяца горсовет бездельничал просто. Они ругались між собою, вони ділили портфелі і не більше того. Все. Дякую, почули таку думку, але зараз вже Дніпропетровська міська рада працює і сподіваємося, що працює на благо містян. Доброго вечора, готовий почути ще одну думку. Добрий вечір. Добрий. Я хотів би сказати по поводу роботи Філатова. Філатов – це народний лідер, народний, і збранник народу. А то, что ему не дали работать лидеры 90-х, ну, значит, такая их судьба, что им не нравится то, что делает народный лидер. Они, как лидеры 90-х, должны уйти с этой сцены, а остаться народный лидер. Просто, может быть, ему не хватило жесткости, чтобы с ними поговорить. Но я думаю, что он все равно дальше будет городу, от него будет лучше, лучше, еще раз лучше. Час підбивати підсумки нашого інтерактиву. Сьогодні за вашою допомогою оцінювали 100 днів роботи на посаді мера Дніпропетровська Бориса Філатова. Давайте дивитись на результати. 58 кажуть – добре, позитивно, 42 – ні. Ну і маємо можливість почути ще одну думку наживо. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Це ви ко мені чи як? Там ще хтось говорить. К вам, говорите, пожалуйста. Говорю, Людмила Алексеевна, 100 дней еще не вечер, но мы хотим ожидать лучшего. Такой вопрос к Филатову, к нашему мэру. Кто дал распоряжение, городское управление газовое наше, теперь берут с апреля месяца 2015 года увеличенную сумму за печки газовой. И нам присылают большие долги, по 600, по 1200, год уже прошел, а 34-й канал был, сказали, что с 1 апреля этого года повышаются 2 раза цены на газ. Почему берут за 2015 год? Дякую, почули ваше запитання. Сподіваюсь, на нього відповість голова Дніпропетровська Борис Філатов на наступному тижні. Він завітає таки у цю студію і відповість на всі цікаві запитання від наших городян.